10 червня 2024 року вночі Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 окупантів в районі Джанкоя, а також двох ворожих зенітних ракетних дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною протиповітряною обороною противника. Зокрема, у вказаних районах, після ударів українських ракетників, зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С-300 С-400. Окрім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів РФ. Завдяки вдалій бойовій роботі Сил оборони, протиповітряна оборона російських загарбників в українському Криму зазнала суттєвих втрат. Продовжуємо нищити ворога. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України. On June 10, 2024, the Defense Forces of Ukraine hit the division of S-400, Sa-21 Growler, and two divisions of S-300, Sa-10 Grumble, surface-to-air missile systems of the Russian Nazis invaders in the temporarily occupied Crimea.